Сім'ї загиблих в авіакатастрофі в Ірані отримують по 200 тисяч гривень протягом тижня. Про це повідомив очільник уряду Олексій Гончарук. Одноразову грошову допомогу держава надасть із резервного фонду. Також прем'єр зазначив, що проконтролює усі страхові виплати згідно з міжнародним правом, а це, за розрахунками урядовців, близько 345 тисяч доларів для кожної родини.